Сім днів, щоб прийти до військомату, опубліковані правила взяття жінок на військовий облік. В Україні змінили правила, за якими військовозобов'язані жінки мають стати на облік. Кабінет міністрів затвердив та опублікував правила, за якими жінок медиків будуть брати на військовий облік. Відповідний документ опублікували на сайті уряду. Так, навчальні заклади, де жінки здобувають освіту за медичною чи фармацевтичною спеціальністю, за два місяці до завершення навчання повинні подати списки таких жінок до районних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Ці списки і стануть підставою для оформлення жінкам тимчасового посвідчення військовозобов'язаного та внесення інформації до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Після здобуття медичної освіти жінки отримуватимуть тимчасові посвідчення військовозобов'язаних. Їх видаватимуть районні міські територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, на території відповідальності яких розташовані навчальні заклади. Термін дії таких посвідчень 30 діб. Отримавши посвідчення, жінки повинні протягом сімох днів прибути у військкомат та стати на облік. Взяття жінок на військовий облік військовозобов'язаних здійснюється після визначення їх придатності до військової служби та внесення персональних даних до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Жінки, які здобули освіту за медичною спеціальністю і не перебувають на військовому обліку до затвердження цього порядку, можуть працевлаштовуватися як на військові до кінця 2026 року. Правила взяття жінок на військовий облік Порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затверджений 30 грудня 2022 року, передбачає, що непрацевлаштовані жінки можуть самостійно прибути до військомату та добровільно стати на військовий облік. Це стосується тих українок, які мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю із переліку Міноборони. Хто з жінок може стати на облік? Це стосується українок віком від 18 до 60, які підходять за станом здоров'я та мають одну з цих спеціальностей хімія, хімічні технології та інженерія, біологія, телекомунікації та радіотехніка, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, інформаційні системи та технології, комп'ютерна інженерія, метрологія та інформаційно вимірювальна техніка, науки про землю, географія, фізика та астрономія. Харчові технології, технологія виробництва і перероблення продукції тваринництва, забезпечення військ, озброєння та військова техніка, технології легкої промисловості, фізична терапія, ерготерапія, медична та психологічна реабілітація, громадське здоров'я, фізична реабілітація, промислова фармація, санітарія і експертиза, стоматологія, медицина, медсестринство, фармація, технології медичної діагностики та лікування. Біомедична інженерія, біотехнології та біоінженерія, ветеринарна медицина, ветеринарна гігієна, облік і оподаткування, маркетинг, менеджмент, підприємництво, економіка, фінанси, банківська справа та страхування, видавництво та поліграфія, психологія, соціальна робота, соціальне забезпечення.